У медичному центрі Західного регіону Міністерства оборони з'явився новий лазерний апарат для лікування судинних захворювань, зокрема варикозної хвороби. Використовуючи лазерне опромінення, лікар насамперед зменшує травматизм операції. Методика внутріпроспітної лазерної коагуляції, по-перше, зменшує травматичність операції, зменшує крововтрату. І саме основне, тут зменшення травматичності, менше пошкоджуються оточуючі лімфатичні судини, і менше пошкоджуються нерви. Лазерних апаратів для лікування варикозної хвороби у Львові всього два – у приватній клініці, а тепер ще й у військовому шпиталі. Сюди купили апарат українського виробництва за 100 тисяч гривень. Це гроші зі спеціального фонду лікарні. Наказом міністра оборони дозволено надавати платні медичні послуги особам, які не мають юридичного права отримати ці послуги за рахунок бюджету Міністерства оборони. За рахунок цих коштів ми наповнюємо свій спеціальний фонд. Зараз варикозну хворобу має до 20% населення, і все більше львів'ян обирають лазерний метод оперативного втручання. Така операція займає менше часу, зрештою, після неї і сам пацієнт оговтується швидше.